Привіт! Персональний тренер та дієтолог Владислав Мотейко, YouTube канал Влад Ідеал Спорт. Сьогодні відповідаю на запитання глядача. Отже, добрий день. Питання не по темі відео, але думаю, ви підкажете. Зараз на сушці їм багато білка, проте відносно мало жирів і вуглеводів, щоб зберігати дефіцит калорій при цьому. Тобто не те, що взагалі не їм, але значно менше, ніж я звик на простому щоденному харчуванні. Відсоток жиру зараз візуально біля 14%. Так от, помітив, що стала гірша якість сну. Я на таких показниках ніколи не був, жив завжди в межах 18-20% жиру. Тобто це підписник на таких показниках не був. І помітив, що як наївся перед сном, то сплю дуже добре. Питання, чи пов'язані ці речі? І чому ви, тобто я, їм лише раз перед сном, це щоб добре спати? Бо ж відсоток жиру у вас ще нижчий і кажете, що спите добре. Що взагалі можете порадити? Так, як я прокоментую це запитання, і відповім на нього. Так, щодо кількості білка. Моя думка така, що не потрібно дуже сильно зменшувати кількість в розподіленні білків, жирів, вуглеводів, дуже сильно зменшувати кількість жирів та вуглеводів. Не потрібно переходити практично тільки на один білок. Білок – це є пластичний матеріал для відновлення організму. Людський організм – це білкова структура, ми всі складаємося з білка. І цей пластичний матеріал, білок, тобто, що ми їмо, він йде на побудову нових тканин, нових клітин, виробництво гормонів і тому подібне. І тому, моя думка така, що білка має бути в раціоні, як правило, близько 30%. Не потрібно там 50% білка, 60%, 70% і тому подібне. Чому? Тому що, як я вже і сказав, білок – це пластичний матеріал, а жири та вуглеводи – це джерело енергії. Тобто жирами-вуглеводами ви можете маніпулювати собі в ту чи в іншу сторону. Звичайно, що якщо у вас дуже такі інтенсивні силові заняття, на мою думку, все ж таки вуглеводів має бути трошки більше, ніж жирів. Але загалом це не є так дуже аж суттєво. Тобто 30% білка, остальне – вуглеводи та жири. Коригуєте вже собі, як вам потрібно. Знову ж таки, чому не потрібно дуже багато білка? Тому що якщо ви будете на дефіциті калорій давати дуже-дуже багато білка, просто-напросто цей білок буде йти в якості джерела енергії. Тобто замість вуглеводів і жирів білок буде використовуватися в якості джерела енергії. Але, друзі, логічне запитання. Навіщо палити пічку пачками з грошима, тобто білком, пластичним матеріалом, якщо в пічку, погоджуєтесь, можна спокійно собі закидати дрова чи вугілля, тобто вуглеводи чи жир, і все буде працювати, все буде вас обігрівати. Тому моя думка така, не потрібно на сушці переходити практично на один білок. 30% білка, цього буде цілком достатньо. Остальне буде вуглеводи, жири, джерело енергії. Звичайно, що цієї енергії вам буде не ставати, інакше ви не зможете схуднути, інакше ви не зможете підсушитися. Тому треба все одно змиритися з тим, що в тій чи в іншій степені буде йти спад і по силових показниках, і, можливо, частково втрата м'язів, м'язевої маси мається на увазі. Але, знову ж таки, щоб це мінімізувати ці процеси, вам потрібно займатися в тренажерному залі, щоб показати своєму організму, що м'язові тканини, м'язові структури нам дуже-дуже потрібні. І що забирати їх в якості енергії потрібно тільки в саму останню чергу. Що ж до їжі перед сном? Друзі, якщо ви будете на дефіциті, особливо, якщо ви будете на дефіциті калорій, і ви не будете нічого перед сном їсти, як ви думаєте, скільки ви на силі волі отак от протримаєтеся? Я допускаю, що, можливо, є якісь люди з надзвичайною силою волі, які зможуть там, допустимо, якийсь час засинати на голодний шлунок, але в більшості людей так не вийде. Тому що ми в стані стресу будемо знаходитися, коли будемо голодні засинати, лягати спати. Це кортизол. І
Цей гормон стресу, він просто не дасть нам гарно заснути. Дефіцит калорій – це величезний стрес для організму, і цей гормон стресу буде нас відправляти на пошуки їжі, щоб ми погасили, так би мовити, цей стрес і дали якусь поживну енергію своєму організму та пластичний матеріал. Тому заснути буде дуже-дуже проблематично. І швидше за все, що ви десь навіть якимось дивом і заснете, десь вночі можете проснутися. І якщо не піти до холодильника і щось піджерти собі з того холодильника, то сон буде дуже-дуже поганий, ви можете проснутися і вже не заснути вже до ранку. Тобто якість сну дуже-дуже суттєво погіршиться від цього. Тому моя думка така: особливо, якщо ви на дефіциті калорій, обов'язково треба поїсти перед сном. До того ж, коли ви поїсте перед сном, виділиться інсулін, з допомогою якого засвоюються всі поживні речовини, в тому числі жири, вуглеводи, білки. Так, друзі, інсулін виробляється не тільки на вуглеводи, не тільки на цукор, він також виробляється на любу їжу, яку ви їсте, в тому числі і на білок, і на жири. Просто ці викиди не такі швидкі, але вони все одно є. І маючи снодійну дію, інсулін буде сприяти дуже гарному вашому засинанню. Ви поїли, наситилися, гормон щастя, гормон радості, ви в теплі, в затишку, відпочиваєте, і у вас буде чудова якість сна. Якщо ви поїли перед сном, якість сна буде поганою тільки в тому випадку, якщо ви з'їли просто якусь неймовірну кількість їжі. Тоді так, вам буде важко заснути, важко спати, ви будете також часто пробуджуватися. Але якщо ви в дефіциті калорій, чи якщо ви в своєму енергетичному балансі, це ви будете спати просто як в дитинстві, повірте мені. Ви гарно будете спати. Заснете і будете спати собі до самого ранку. Взагалі, щодо інсуліна, що ще хочу сказати, інсуліна боятися не потрібно. Без інсуліна взагалі ніяка їжа засвоюватись у вас не буде. Як я вже раніше і сказав, ні білки, ні жири, ні вуглеводи засвоюватися не будуть. І, якщо ви дуже боїтесь інсуліна, виріжте собі підшлункову, тоді у вас інсуліна взагалі не буде. Але вам тоді прийдеться колоти його зовні, тому що ви тоді не зможете засвоїти взагалі ніякої їжі, ніяких поживних речовин. А якщо що, це був жарт, друзі. Тому ще раз, основне не коли їсти, а основне скільки калорій ви спожили за добу. Що ж до того, чому я їм раз на добу перед сном? Мені так дуже-дуже зручно. Я раз поїв і забув взагалі про їжу аж на цілу добу до наступного вечора. Знову ж таки поїв, інсулін виробився, гарно заснув. Я знаходжуся в межах свого енергетичного балансу, в межах розподілення білків, жирів і вуглеводів. Ніяких проблем в мене не виникає ні зі здоров'ям, ні з контролем ваги тіла. Взагалі людський організм генетично тисячоліттями не харчувався кожних 2-3 години. Це вже останнім часом пішла така мода, там треба їсти дуже часто. Взагалі нічого страшного в харчуванні 1 або 2 рази на добу немає. До речі, я спершу так і робив. У мене було таке, раніше ж знаєте, як це було. Бодібілдери, там треба часто їсти, багато їсти. Я там їв 4-5 разів на добу, потім я почав експериментувати, перейшов на 3 рази на добу, потім взагалі на 2 рази на добу. І побачив, що нічого страшного зі мною не відбувається, ніяких проблем не виникає, і взагалі перейшов тоді на раз на добу. І це мені дуже-дуже зручно, цілком мене задовільняє. Раз поїв і забув про готовку цієї їжі, там, про носіння з собою цих контейнерів, щоб багато разів там їсти десь в перервах між роботою, щоб чистити зуби постійно після їжі. І правда, я знаю, що це ніхто майже не чистить зуби після кожної їжі, але я чистив. І тому в мене вивільняється дуже-дуже багато свобідного часу, який я можу використати, так би мовити, з більшою користю. І моя порада так, якщо ж ви хочете спробувати так само, можливо, тоді спробуйте перейти на 2-разове, а потім вже побачите, якщо ніяких проблем, то і на 1 раз.
Якщо ж у вас є якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом, тоді, можливо, вам прийдеться проконсультуватися зі своїм лікарем. Але в зв'язку з тим, що раніше ви навряд чи харчувалися раз на добу, і у вас все ж таки є ці проблеми з шлунково-кишковим трактом, то до цих проблем призвела не кількість прийомів їжі, тобто не те, що ви їли там один раз на добу, а до цього, швидше за все, що призвів неправильний енергетичний баланс та розподілення в цьому балансі білків, жирів та вуглеводів. Також, напевно, до цього призвів малорухливий спосіб життя. Можливо, до цього призвели ще якісь проблеми, але про це вже вам скаже ваш особистий лікар. А взагалі моя порада така: підлаштовуйте кількість прийомів їжі, як вам зручно. Хочете їсти 3 рази на добу, їжте. Хочете їжте собі хоч кожну годину, хоч кожних 2 години. Взагалі це не є так дуже суттєво. Ще раз наголошую, основне не те, скільки ви разів їсте, коли ви їсте. Можете хоч і вночі собі їсти. Це взагалі не має ніякого значення. От я собі поїв, запив водичкою і пішов спати. Фактично це вже, можна сказати, ніч, там 12-1 ночі. І все чудово, ніяких проблем. Тому, ще раз, основне не коли їсти, не скільки разів їсти, а основне загальна кількість калорій, яку ви спожили за добу, та розподілення білків, жирів, вуглеводів у цих калоріях. А ще, тобто, співвідношення оцієї кількості їжі, що ви з'їли, до ваших витрат. Тобто, енергетичний баланс. Знову ж таки, поїли перед сном, інсулін, снодійна дія, гарно спите. Тому, друзі, якось так. Сподіваюсь, трошки сумбурно, але відповів. Пишіть якісь запитання, буду відповідати в наступних розмовних відео. До зустрічі, друзі! І пам'ятайте, мені 54 роки, ніякого старіння. Ви зможете так само. До зустрічі!